Зазвичай Богдан стоїть на воротах і не дає супернику можливості забити гола. Цього ж разу усе навпаки. Хлопцю самому слід поцілити м'ячем. До того ж не у ворота, а в уявну баскетбольну корзину. Мені сподобався цей конкурс. Сподобалося грати в баскетбол футболісту з команди «Барси» Владу. Конкурс пройшов хорошо. Місця на старті. Прошу до старту. Виграли. За перші змагалися не лише любителі шкіряного м'яча. Усі вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Сьогодні спортсмени відпочивають у пришкільному спортивно-здоровчому таборі «Олімп». Дітки, які займаються на школі і протягом року здобувають призові місця на обласних, міських змаганнях. Вихованці відділення футболу та гандболу. Катя з команди «Відважні» займається гандболом. Та, як виявилося, і в інших видах спорту дівчина почуває себе як риба у воді. Було весело, ми позмагалися. Класно. Діти в спорті цим задоволені, а це головна мета всеукраїнської акції «Олімпійське літо», до якої Хмельниччина долучилася 5 років тому. Акція – це привлечь дітей до занять фізкультурою і спортом. Тільки через спорт буде здоров'я. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.